Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вистави осені та прем'єри від Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заслужений діяч мистецтв України, виконуючий обов'язки директора художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Віталій Денисенко та режисер-постановник Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Олена Ряпулова. Вітаю вас! Вітаємо всіх! Пане Віталію, розкажіть вже, коли ж нарешті відкриваємо сезон і чим саме відкриваємо, яким це буде відкриття? Ну, сезон ми відкриваємо вже через тиждень практично. Так. Наступної п'ятниці, 20 вересня. І це буде вистава. Це теж прем'єрна вистава, комедія Рея Куні «Скелетик у шафі». Так. Ну, ось так коротка інформація про те, коли ми відкриваємо сезон. Який за рахунком цей сезон і чим він буде особливий, відмінний від інших попередніх? Ну, це 86-й сезон. Ну, я не знаю, кожен сезон чимось особливий, можливо, цей, бо просто йде процес роботи, активний процес роботи, можливо, це особливий тим, що ми нарешті, скажімо так, реагуємо на ті події, творчістю своєю реагуємо на події сьогоднішнього дня, те, що відбувається. Бо якийсь час ми не хотіли впадати в якусь кон'юнктуру, що треба. Ви вивчали ситуацію, а зараз вже просто так склалося, що ми підійшли до того моменту. Я так і по собі відчуваю, і по акторах, які зайняті, до речі, у виставі «Молочайник», що підійшов той момент, коли вже не говорити на цю тему ми не можемо. Так. Тому ми в цьому сезоні, я б сказав так, ось буквально зараз ми репетируємо саме дві вистави, які є практично реакцією на те, що відбувається події зараз в Україні. Так. А от чи не змінився ваш акторський склад? Чи є, можливо, свіжа кров якась? Ну, загалом, так, є. У нас з'явилась пара молодих акторів. Ну, ми вже говорили раніше, мабуть, вже знають глядачі, що у нас є хлопці, які знаходяться у лавах ЗСУ. А так, загалом, поки що ми тримаємось. Ну, є такі люди, які там буквально пару чоловік, які виїхали, ну це одинокі матері там, з дітьми і так далі, виїхали. А загалом практично вже не перший рік ми тримаємось якимось таким основним складом. Один за одного, творчий колектив, творчий тандем, так, разом до перемоги. Так. Пані Олено, для вас, як для режисерки-постановниці, чим особливий цей сезон і які головні події осені у вашому театрі? Ну, чим сезон? Це сезон моєї прем'єри в цьому театрі. Так. В мене просто чудова п'єса, чудові актриси, дуже цікавий матеріал, в який я би хотіла і мала таку можливість занурюватися, думати, працювати, вести якийсь діалог з актрисами. Я сподіваюся, що з глядачем. Ось сезон прем'єри – це дуже важливо, це дуже так хвилююче. Скільки загалом вистав на цей сезон готуєте і на яку вони будуть тематику? О, різні. Ну, загалом десь 5-6, подивимось, що встигнемо 6-го. Але вже є в цьому сезоні, ми вже випустили, скажімо, для дітей тематика і для дітей, і для дорослих. І комедії, і вистави на тему, скажімо, сучасних подій, на тему війни. Значить, це казка «Вовк і козенята» для дітей, це лялькова казка. Готується Рей Куні, який ми відкриваємо, це «Скелетик у шафу», це комедія, просто відверта,
де можна просто відпочити. Молодчайні. Для сімейного, так, можна? Для сімейного перегляду, для дорослих. Так. Так. П'єса Оксани Гриценко, яку зараз якраз репетирую, ставить Олена Валентинівна, це «Молочайник». До речі, я хотів сказати, що це п'єса теж Оксани Гриценко, яка зайняла, була переможницею конкурсу сучасної драматургії, саме Оксана Гриценко. Так. Тому дуже цікаво, як її саме підхід. І ця п'єса була написана на основі інтерв'ю, яке вона брала з тими людьми, які жили тоді в окупації в Херсоні. Тоді у нас готується новорічна казка «У пошуках снігу». Готується вистава Луїджі Лунарі «Ніч у вічному місті». Готується. І нарешті я приходжу до себе. Це «Кіплінг Мауглі», яка прем'єра якої буде вже 21-го наступного дня після відкриття сезону. Теж можна сказати, відкриття сезону. Так, саме прем'єра ми побачимо. Yeah. От, пані Олено, розкажіть про ці прем'єри, будь ласка, «Мауглі», «Молочайник». Трошки детальніше хочеться почути, от заінтригувати глядача, особливість. Я можу розповідати тільки про «Молочайник», бо так, будь ласка, я з ним працюю. Так. Ну, для мене в чому, скажімо так, цікавість цієї п'єси, ви знаєте, вона абсолютно антихайпова. Тобто вона не про те, що от почалася війна і швиденько треба щось поставити про війну. Про війну можна казати тільки там за деякий час, коли ми зможемо якось її переосмислювати, якось підвести якісь підсумки. Ось, і тому я дуже так обережно ставлюся до п'єс, от які на сьогодення ставляться. Ось, а ця п'єса, вона за великим рахунком, вона про війну, звісно, але вона не про війну. Вона про, автор цієї вдалося, знаєте, так піднятися над подіями і подивитися так трохи зверху, що саме має робити мистецтво, тобто трохи зверху подивитися на цю проблему. Це для мене такий, знаєте, гімн жінкам, ось, які вивозять. Тобто це п'єса про життя, за яке треба не просто чіплятися, а треба боротись, бути так гідною цього часу, який нам випав. І ну, чудова п'єса, дівчата, які зі мною працюють, причому у нас є дівчинки, які там їм трохи-трохи за 20, і є актриса, яка вже дуже літня, дуже досвідчена, ось, і з ними дуже цікаво працювати. І я думаю, жодний глядач, який прийде подивитися на цю виставу, я думаю, це той варіант, коли кожен знайде щось цікаве саме для себе. Вона дуже глибока, вона дуже цікава. У кожної актриси є монолог. Да, це теж дуже важливо, коли кожна з них відчуває, що вона в головній ролі. Ось, і тому я дуже запрошую всіх прийти подивитися. Я думаю, ми намагалися її зробити гідно, щоб було не соромно. Вона така з любов'ю до жінок, з любов'ю до подій, до якихось там справжніх речей, на які ніколи не вплине нічого. Там будь-які форс-мажори не вплинуть на те основне, що, я сподіваюся, в нас є. Пані Олено, скільки актрис задіяно в цій п'єсі, які вони, от трошки за кулісся розкажіть, як проходили репетиції, можливо, з чим складнощі виникали? Ви знаєте, це мій перший досвід роботи саме в театрі, ось, і тому я звикла працювати, я працюю зі студентами, і вони, і це люди, яких я виховую, я навчаю, я з ними працюю, вони всі одного віку. У них однакові якісь асоціації, у них з ними легко. Актриси, вони дуже різні за віком.
у них різний досвід життєвий, у них різні там якісь ставлення до якихось речей. Ось вони просто елементарно неоднаково відкриті для якихось там спроб, пропозицій, щось от таке зробити. Але це дуже цікаво в тому випадку, коли я спостерігаю, от коли спочатку починається багато різних людей, а потім вони стають одним, так сказати, організмом, який працює в цій виставі, коли вони співподиху одна одну відчувають. Да, це п'єса виключно на жінок. Ось в виставі 5 жіночих ролей, в мене 7 акторок працює, тобто дівчата працюють в дубль. Ось, і що цікаво, от дублі, вони різні. От дві пари акторок, вони працюють дуже цікаво, але я дивлюся, вони по-різному працюють. І те цікаво, і мені дуже комфортно з ними працювати, вони просто сонечки. І головне, до таких вистав треба підходити, коли у вас є спільна думка про якісь речі основні. Бо я, от, знаєте, те, що спільне ставлення, спільна думка. Бо я думаю, що якщо б дівчата якось інакше ставилися до проблеми п'єси, я думаю, що нічого б не вийшло. Так. А от якісь, можливо, реквізити особливі, щось потрібно було готувати, костюми, от як це все? Підготовка саме. У нас дуже молоденька, дуже цікава художниця. Так. В неї такі цікаві ідеї були, от вона пропонувала костюми дуже цікаві, там якісь в неї ідеї гриму. Ось це реально, знаєте, в театрі нема нічого раптового. Тобто, якщо ти пропонуєш щось, от вона приходить і каже, от буде отакий грим. Я так в такому гримі. Вже не так треба працювати, вже стилістика змінюється. Ось. І тому я от, дуже теж для мене хороший досвід. От зовсім молоденькою, дуже такою, знаєте, такою відкритою до всіх нових там якихось ідей дівчинкою. Вона там іноді для мене була таким відкриттям. Ось. Я думаю, що ми для неї теж були великим відкриттям, як воно працює в театрі, виявляється. Ось, дуже хотілося б цю виставу повозити. Ось, і в мене дівчата питають там, а от як там декорації? Та, хоча декорації дуже скупі, дуже от якби там мало чого на сцені. Більше душі, є. Так. Да. Ось. І от ми вчора розмовляли на цю тему, і я кажу, я готова спробувати грати цю виставу на пустій сцені. Так. Тобто, коли зовсім нічого не заважає, коли є хороші актриси, яких можна випускати отак от сам на сам до глядача, вони здатні дивитися в вічі глядачам і говорити от правду якусь от від себе, не просто тому, що в тексті написано, а от тому, що їм є що сказати. Так, ну судячи з ваших слів, дійсно вдасться зазирнути кожному глядачу у душу, так скажімо, з цієї вистави. Пане Віталію, чи хотіли щось додати саме про цю виставу, от ваше бачення? Я можу додати, значить, про Олену Валентинівну, що Олена Валентинівна загалом до нас прийшла з коледж, називається коледж... Арт-коледж. Арт-коледж, так. Був раніше театральним художником. Значить, і Олена Валентинівна викладає там акторську майстерність. У неї є курс, вона художній керівник курсу, веде курс і так далі. Вона випускає молодих акторів для наших театрів. До того ж, ну, наскільки я знаю, Олена Валентинівна давно займається ще й волонтерством. Тому, скажімо, тема, загалом вся тема допомоги військовим і загалом ситуація війни, вона саме в цій темі існує вже доволі давно. І це добре. А що стосується цієї вистави, я хотів сказати, що вона
Вона дійсно з'являлась не так, як всі вистави нашого театру, бо вона підшукувалась акторами. І, в принципі, я можу сказати, що це самі актори практично її знайшли, які працюють в цій виставі. І тут працюють саме, тут був розподіл ролей був не таким чином, що там головний там режисер, хто там призначив на ролі і працюють. Тут вони вже для себе вибрали ці ролі. Вони саме ці актори, вони хотіли грати саме в цій виставі і хотіли грати саме ці ролі. І, ну, і Олена Валентинівна правильно сказала, що не всі так відчувають сьогоднішній день і, ну, і бажання на нього реагувати і щось робити заради там, перемоги, заради просто життя, як не всі. А якраз у Олени Валентинівни зібралася група, яка саме це відчуває і це хоче. І дай Бог успіху, я думаю, що він повинен бути. Ну, це з нетерпінням вже чекаємо, так. Да, дуже заінтригували, хочеться вже побачити місяць, це все. Так. Десь. 14 жовтня, так, Молочайник відбудеться 4 жовтня. Так, 4 жовтня, так. І ще ж одна прем'єра Мауглі. От, будь ласочка, трошечки про неї, про підготовку до неї. Чим вона буде особливою на цій сцені, на вашій? Ну, Мауглі, значить, я б сказав, що це перша за там майже 8 років, коли я працюю, це перша вистава, перша казка, яку я ставлю. Але це теж із цієї теми, бо Мауглі загалом, ну всі знають цю історію про Мауглі, про хлопчика, який попав, ну, Кіплінг, Мауглі всі, знають всі, який попав там дитину в вовчу зграю і виховувався там. Виставу, яку ми робимо, це так, ну, така легенда про Мауглі, я би сказав, обряд легенда. Це знаєте, як він зроблений без фонограми. Самі актори грають на музичних інструментах, а саме там загалом ударні інструменти, не тільки ударні, там ще є там, і дзвіночки там, і так далі. Ніякої, все такий мінімалізм. Це наче. Значить, проходить такий туземний як от обряд посвяти в справжнього чоловіка. Це коли загалом у племенах, і навіть досі ще збереглося, коли хлопчик проходить обряд ініціації, тобто ряд випробувань. І щоб фізичних, і болю, і так далі, щоб мати право називатися справжнім чоловіком, він же мужчина. Да? Так. Ось таким чином, в такій формі такого обряду і проходить, загалом ми робимо вистави, такий туземний обряд з барабанами, так звати плем'я, де Мауглі проходить цей обряд посвяти в справжнього чоловіка через ряд іспитів і фізичних, тут і бої є, тут цікаво для дітей, може взяв в стилі ушу і так далі, і якісь фізичні випробування і так далі, актори дуже добре фізично підготовані, і моральні, емоційні випробування на справжнього чоловіка, і врешті-решт вистава закінчується нашестям рудих псів, масовим нашестям рудих псів, їх там дуже багато, вони там і так далі, з Тартарії, і це зграя, в якій вона приймає на себе бій. Так. І, ось, і, ну, я не буду казати, чим все закінчується, але загалом для мене і все, що зчитується з цієї вистави, виходячи з сьогоднішнього дня, це така, ступені виховання справжнього українця, який мужнього, сильного, сильного витривалого, і готового захищати свою зграю, захищати свою сім'ю, захищати. Я розумію, що вона загалом було б здорово, якби вона була, і треба дивитися у сімейному колі, скажімо, там батьки з дітьми краще б за все. Коли діти б вони б знімали для виховного процесу, свій рівень, вони просто бачили там
загоралися цією наснагою і бачили, що і вони просто виховувалися на відчутті мужності, сили, спроможність захищати своїх батьків, свою сім'ю, а, скажімо, хто старше, вони зчитували і інший прошарок інформації. Дійсно, дуже цікаво, і соціальна тема підіймається. Да. На жаль, ефірний час вже добігає кінця. Анонсуйте саме, коли можуть глядачі завітати на цю виставу. 21-го, 20-го відкриваємо сезон вечірньої вистави. Це комедія, а вже 21-го зранку, це наступна субота, у нас прем'єра цієї вистави «Мауглі». Так, запрошуємо до сімейного перегляду. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про вистави осені та прем'єри від Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру. В гостях нашої студії були заслужений діяч мистецтв України, виконуючий обов'язки директора, художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Віталій Денисенко та режисерка-постановниця Олена Рябулова. Дякую, що завітали. Дякую всім. Приходьте до нас. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.